Іван Поліщук з мальовничого села Мошни, яке славиться історичними пам'ятками, видатними земляками. А нещодавно у Мошнах було відкрито музейний комплекс, відреставровано помешкання міщанина Ногановського, де кілька діб перебував Тарас Шевченко під час останньої подорожі в Україну. Тож шевченківський дух пробуджується у творчості нащадків. Звідки приходять вірші? Чому поети живуть якимось неземним життям? Постійно ганяються за примхою музи. Скільки безсонних ночей і днів проходять в пошуках натхнення? Для чого всі ці муки? Що вони хочуть висловити в заримованих рядках? Почав писати у селі Мошни рівно у 50 років. Я вже розповідав раніше трошки про це. Просто, мабуть, я не знаю, що сталося. Серед ночі проснувся, і мені груди розривають слова. Просто йдуть слова, ллються слова, я не знаю, невідомо звідки. Професія Івана Поліщука, учасника хору «Мошногір'я», жителя села Мошни Черкаського району, не пов'язана з літературною діяльністю. Він прекрасний столяр, а ще шукає себе у творенні віршів. Я сам столяр. І працюю сам на себе, роблю вироби столярні і продаю так зрідка. На хліб вистачає начебто, на самий хліб. Працював я у санаторії Мошногір'я. І про те місце, місцина дуже надзвичайно красива. Санаторій, який побудував Науменко Микола Лукич, нині він покійний, і таку людину дуже цінили, і люди цінили, і згадують до цієї пори. І про цей санаторій я написав такий вірш. Чудове місце Мошногір'я, тут санаторій на узгір'ї розташував свої величні корпуси. Тут молодість свою провів я, блакитністю на сонці виграють ялини, і клумби квітів тішать око, цвітуть троянди і жоржини, іду, вдихаючи глибоко нектари з лісу, квітів і трави, повітря кращого ніде вам не знайти. А прийде вечір вже духмяний, і у серцях у полум'яних лунає музика і спів. А ніч постелить із зорів килим, щоб спати добре було всім вам, під килимом тим чарівним. Тому запрошую всіх вас, ви приїздіть іще до нас у санаторій на узгір'ї, що має назву Мошногір'я. Бажання написати власний вірш відвідує нас рано чи пізно, але, мабуть, лише одиниці володіють воістину безмежним талантом, щоб висловити найсокровенніше у поезії. Іван Поліщук першого вірша написав у 50 років і сам не знає, чому рука потягнулася за пером. Відтоді пише для своєї душі. Є у нього і свої шанувальники, і, можливо, ще не зовсім досконалі поетичні рядки, але ж це тільки початок. Вдячний долі, що народився у селі, що з дитячих літ полюбив українську природу, людей, наші пісні – найщиріші у світі. Народився в селі Острожани, тут дитинство і юність пройшла. Схоронивши отут свою маму, я пішов мандрувати в світа. Я самотній літав, як билинка, і слізьми обливалась душа. Десь далеко стоїть ще хатинка, прикро, жаль, але вже не моя. Поможнів і хатину, і сім'ю свою маю, відчуття при мені. Наче завжди чогось не вистачає, і хочеться вернутися туди, туди, де бігав босими ногами і пас корови понад берегами, туди, де гірський тікич протікає, а разом з ним і час життя спливає, туди, де стих вже денний шум, а увечері над річкою лиш чути кум та кум, туди, де вранішні тумани над рікою лягли на трави срібною росою, туди, де жайвір в небі голубім, над полем стиглої пшениці розлив свій неповторний спів. Ото і був життєвий рай, та шкода, що усе минає, і вже ніколи нам його життя не повертає. У мене ніхто не писав вірші. У 50 років до цього не було у мене зовсім ніяких пробуджень для поезії. У 50 років уночі це диво сталося таке, серед ночі прямо мені із грудей почало литися слова, лються, полялись слова. І я встав і написав свій перший вірш.
це прямо серед ночі. Це диво, і, можливо, я не знаю, як назвати. Ну, і з тої пори, так і кожний день. Люди писали вірші споконвіку і продовжують це робити досі. Можливо, вся справа в тих вібраціях, якими володіють віршовані твори. Ці вібрації здатні передавати те, що у прозі висловити неможливо. Душі багатство і земне – це несумісні речі. Душі багатство, Божий дар, лягло мені на плечі, і ці слова, що линуть невідомо звідки, життя навколишнього свідки, сплітаються в рядки чудові, і линуть вірші кольорові про цю красу, що нас оточує, і до життя нас заохочує. Душі багатство, неземне, це Божий дар, що по життю веде мене. І от з того часу полились різні вірші, в залежності від того, що я бачу. Я вірші не складаю і не придумую, там, як філологи ті сидять там і рифмують. Воно само мені, само йде із грудей просто. Згуртуймося, українці, станьмо брат за брата, у великій небезпеці наша рідна хата, жене полчища кацап на нашу країну, щоб поставить на коліна нашу Україну. Територію кацапи можеш ти зайняти, та нашої тобі волі повік не зламати. Дуже вже гіркою буде червона калина, повезе тебе в Росію чорна домовина. Нехай твої діти плачуть, нехай вони знають, що їх тато заслужив, то те й вони мають. Нехай твоя мати плаче, сльози проливає, що війна – велике горе, нехай вона знає. А ми станьмо, станьмо, браття, міцною стіною, нагодуймо всіх землею, хто прийшов з війною. На могилах братів наших розцвіте калина, та не стане на коліна мати Україна. За честь, за гідність і за волю України, за те, щоб в нас тут не було війни, стоять щитом незламним, де Донбас в руїнах, країни нашої, найкращі сини. Хвала і честь героям України і вічна пам'ять, хто поліг у цій війні, і хай не мріють у московському Кремлі їм не зламати ту козацьку волю, яка живе із діда-прадіда в крові. У кожної людини є творчий початок, і кожен реалізує його так, як хоче. Хтось у віршах, хтось пише прозу, хтось малює. Головне – творити від душі. Минає день, минає ніч, життя стає коротшим на добу. І все частіше і частіше мене тривожить одна думка. Навіщо на цім світі я живу? Чи встигну я розкрити всю глибину душі моєї? Про ту любов і щиру вдячність до рідної землі своєї. А ще мене турбує сьогодення, оце життя, сьогоднішнє буденне, якимось не таким повинно бути. Так кожен має це збагнути і у свідомості своїй створити ту країну мрій, в якій би всі могли б щасливі бути. Дуже вдячний Богу за те, що народився у селі. І ось такий вірш я написав про це. Я дякую своїй землі, що народився у селі, ногами босими по ній ступав і її душу перейняв. Я народився на Україні, отут, де ночі солов'їні, поля пшеничні золоті, де кущ калини при долині, де навесні цвіте садами, а влітку радує плодами. Найкраща у світі ця земля, за неї кращої нема. Найкраща жінка на землі – це наша українка. Найкраща квітка на землі – це наша Україна. Тебе люблю, моя ти батьківщина, моя квітуча Україна. Згадує Іван Поліщук про санаторій Мошногір'я, про колектив, у якому працював, про чарівну природу, яка надихала на творчість. Дуже прекрасна територія. І взагалі і відпочинок, і вода там. Дуже надзвичайно гарне місце. І село Мошне я теж люблю, бо я купив біля лісництва. На одну сторону мене ліс, а на другу сторону луг такий красивий. І я, коли вранці встаю, весною особливо, я привик, я жайворонок сам по природі, і зарання дуже встаю, зарані. І коли я виходжу на свій огород, я дивлюся, як цвіте кульбаба. І я вийшов і написав такий вірш.
Цвіте кульбаба в нас на лузі, і душу радує мені, свій жовтий килим простелила, квітує кожної весни. Душею тут відпочиваю, гудуть лиш бджоли і дімелі, а у кущах пташки співають, будують гніздечка свої. Повітря тут таке солодке, у ньому є той дух весни, і радість перехопить душу за цю красу моєї української землі, за те, що землю цю я дуже люблю, за те, що і живу я у селі. Цвіте кульбаба у нас на лузі, і душу радує мені. Не може пройти осторонь болючих тем Іван Поліщук. І пишуться вірші зболені, хвилюючі. Автор хоче достукатися до байдужих сердець. Люди, почуйте. І будьте людьми. Там війна, а тут знищують рідні села. Мені боляче за те, тому що оце місцина, в якій ми проживаємо, і в якій збираються будувати, і вже побудований у селі Будище Курятники, значить, це Дніпровий басейн. І тут ґрунтові води надзвичайно близько. І такі підприємства тут будувати не можна. Не можна, тому що ми загрязняємо весь Дніпровий басейн. І це повинна екологічна служба у цьому поставити крапку раз і назавжди, якщо в нас присутня влада в державі. Якщо її немає, то робиться отаке, що ми бачимо. І перекриття мостів, і так далі. І одне в одному в селі Мошни люди вже пішли одні на одних. Отак. Чому? Одні хочуть, щоб будували, інші ні? Так. Одні кажуть, так, що це робочі місця, інші кажуть, що не можна. А подумати, де ті фільтраційні поля будуть знаходитись? Вони не будуть за 100 кілометрів, вони будуть десь тут поряд знаходитись, де ґрунтово, все буде йти в ґрунтові води. Ви подивіться, де лежать, ось тут у Будищах є, вивозять на поля, просто там десятки прицепів лежить того гною, нехай, так? І під ним уже роками нічого не росте, воно все спалило, отак, хімія, суцільна хімія. Так не можна. Ми так загадимо свою землю, що в мене на цю тему навіть вірш є. Не іменно про курятники, а на цю тему. Земля наша мати, земля нас годує, земля одягає і земля нас умиває і спати вкладає, а ми її діти, такі неслухняні, тому то так плаче за нас наша мама, за наші великі й маленькі гріхи, ми тонем в сльозах її, або ж навпаки, спікає нам сонце усе навкруги, бо висохли сльози від цієї наруги. Задумайтесь, люди, не пізно ще буде, любіть свою землю, земля вам пробачить, і тоді кожний з вас іще побачить, як за любов оцю земля вам щедро всім віддячить.